Всіх вітаємо! Це огляд 22-го туру української прем'єр-ліги. Тур, який виявився найрезультативнішим у 2024 році, тому далі в огляді багато голів і гострих епізодів. Лише у 22-му турі цього сезону стався перший хет-трик чемпіонату. Його автор – Авагімян. Рух Пономарьова продовжив свою виграшну серію до 4 матчів поспіль, але вдома зумів виграти вперше від серпня 2023-го. Андрій Ярмоленко вперше зіграв за «Динамо» після піврічної відсутності через травму. До того ж, капітан «Динамо» одразу вірвався до п'ятірки топ-бомбардирів УПЛ за всю історію. Давайте згадувати результати 22-го туру. У суботу перемагали лише гості. Шахтар переграв Оболонь, Чорноморець виграв у Житомирі, а Кривбас вдало з'їздив гості до Вереса. Нічия із неймовірним сценарієм була у матчі Минає та Олександрії. Динамо в поєдинку тривалістю понад 4 години розгромило Ворсклу. Зоря засмутила Віктора Скрипника, а Колос довічі пропустив у Ковалівці від гравців національної збірної. А відтак поступився Дніпро-1. Рух вирвав домашню перемогу у грі з ЛНЗ. Ну і зараз про все це докладніше. До Житомира вирушаємо, там Полісся приймало одеський Чорноморець, і багато хто вважав саме житомирську команду господарів фаворитами цього матчу. Певна криза у 2024 році спостерігалася у моряків, у команди Романа Григорчука, тим паче за присутності майже 1500 вболівальників. Сергій Шищенко грав свій перший домашній матч в українській прем'єр-лізі у статусі головного тренера Полісся. Ну і, власне кажучи, початок матчу не найкращим чином складався для житомирської команди. Зі стандарту міг забити одеський Чорноморець. Гучик не поставив крапку в цій атаці. Помилка Брагаро. Він тут, безумовно, робить просто надзвичайно гречний подарунок, віддаючи ось таку поперечну передачу, яку підчатовують футболісти Полісся, і опиняється на ударній позиції Іван Петряк, який дебютує у складі Полісся у цьому матчі. Петряк, який понад рік не грав в офіційних матчах через травму, і, безумовно, приємно відзначати його повернення на футбольне поле. Але в цьому матчі результативними діями він не відзначився, на відміну від Артура Авагімяна, але про цю людину ми ще поговоримо. Просто шалений, найкращий момент Полісся в цьому матчі на 33-й хвилині. Луїфер Фернандес опиняється на ударній позиції, він тут шукає простір, шукає зону, отримує просто неймовірну передачу від Михайличенка, від гравця національної збірної України, але не забуває. Неймовірний момент. Сам Луїфер таке враження вже бачив м'яч у воротах. Кращого шансу у Полісся в цьому матчі забити не було. Ну, за винятком того епізоду, звісно, де буде забитий м'яч, але про це згодом. Удар Ндуква класно, дійсно, приклався, але вище воріт. Це вже фрагменти другого тайму, 53-я хвилина. Зігі Баді Банга. Він віддає передачу на Артура Авагімяна. І він пробиває у протихід Бойку головою, відкриваючи рахунок. Доволі швидко чорноморцю вдається подвоїти рахунок у цьому матчі. Це знову робить Авагімян. Цього разу не головою, цього разу ногою. Пробиває у кут воріт Дениса Бойка. Можна прочитати не надто приємні слова на губах Дениса Бойка. Тут точно є запитання до взаємодії захисників і опорної зони. Там багато часу мав Авагімян. Ну і, певно, найефектніший його м'яч у цій грі. Третій гол за 11 хвилин. Хет-трик оформлює Артур Авагімян. Тут не дають партнери зняти йому футболку. Ну, можливо, аби не отримати жовту картку, можливо, десь аби вгамовуючи ті пристрасті, які були на душі у Авагімяна. Просто неймовірні 11 хвилин проводить він. І
було відчуття, що матч абсолютно точно закрито. Тут Кушніренко на 74-й хвилині якусь мінімальну надію прихильникам житомирського Полісся дає, коли приходить на кутовий і ногою переправляє м'яч у ворота чорноморця. Ну, здавалося, ну, можливо, зараз Полісся мобілізує всі свої ресурси, але той таки Кушніренко отримує другу жовту картку за фол проти Ореста Кузика. Степінг наступає йому на стопу. І тут немає, в принципі, по цій карці питань до Балакіна. Опиняється у меншості Полісся. Тут пристрасті в епізоді за участі Вагімяна закипають. Григорчук намагався заспокоювати своїх. Тут Талдис Коста був також фігурантом цього епізоду. Він тут порушив правила проти Вагімяна. Артур на емоціях закипів. Він теж однозначно не правий. І тут Балакін, десь не вилучивши Вагімяна, навіть пошкодував його. Згодом, до речі, зніме сам Григорчук, героя матчу з футбольного поля прибере. Але і це ще не все. Орест Кузик ставить крапку в цьому матчі. Четвертий гол пропускає Полісся. Штогрін асистує на Кузика. Ну і десь абсолютно сенсаційний результат. Думаю, що мало хто міг очікувати, що чорноморець, як вважалося, кризовий у 2024 році, настільки плідно попрацює у міжнародній паузі, що аж так настільки переконливо зможе переграти Полісся. Ну а Сергій Шищенко після матчу всю відповідальність за цю поразку взяв на себе. Я хочу вибачитися перед нашими вболівальниками, перед президентом клубу. Це моя провина, я повністю беру відповідальність за сьогоднішній результат. У нас не вийшла гра особисто в другому таймі. В першому таймі епізодично у нас виходило те, що ми планували. Але були непогані підходи до воріт, але ми не скористалися своїми можливостями, які були. А другий тайм, я рахую, був провальний. Будемо аналізувати і розбиратися, що произошло. Настрій добрий. Всіх хлопців бачу добрий настрій, бо ми не вигравали. І десь ми програли такі матчі, які не мали програвати. В тих матчах якраз у нас не було виконання. Сьогодні на початку гри десь собі ми були з таким аналізом, що знову ми перший тайм почали дуже здорово. Ми не забили стільки моментів вже на початку гри. І це так трошки, не хотіло, щоб це продовжувати. Слава Богу, що далі було виконання краще, як наслідок просто перемога і забиті голи, це все здорово. Ну і одразу відзначаємо героя не лише матчу, але й туру – Артура Авагімяна. Гравець чорноморця, права на якого належать Олександрії, оформив перший хет-трик у кар'єрі. Зробив це за 11 хвилин, що дозволило хет-трику Авагімяна увійти до п'ятірки найшвидших в історії ліги. До речі, Артур не зіграє в наступному турі саме проти Олександрії, бо має перебірка. Це мій перший хет-трик, я дуже щасливий. Але я бачила, що ти після забитого голу щось хотів дуже крикнути вболівальникам Полісся, але твої хлопці тобі закривали, можна сказати, обличчя рукою. Що ти хотів сказати, можливо, зараз скажеш? Ні, я хотів зняти з себе футболку. Мені цього не дали зробити. А, тобто зняти футболку? Так.
Як клас окремих футболістів може вирішувати долю матчу? Це засвідчило протистояння Ковалівського колоса і Дніпра-1. Тут все розпочалося із дуже швидкого забитого м'яча. Гостями Олександр Піхальонок нагадав усім про свій дуже класно поставлений удар лівою ногою. Уже на другій хвилині вивели його Гуцуляк і Філіпов на ударну позицію, але варто відзначити, що сам Піхальонок цю атаку розганяв, потім її підтримав, від Філіпова отримав передачу у дотики, класно пробив, ніхто тут не накрив його. Ну і відверто кажучи, зважаючи на якість цього удару, не може бути запитань, мабуть, і до Кирила Фесюна. Піхальонок, який так само, як і Гуцуляк, тільки-но повернулися із національної команди, і от одразу роблять різницю. Колос відповідав своїми моментами і напівмоментами, шукала команда Ярослава Вишняка щастя біля чужих воріт, але все ж таки сам тренер погодиться із цим після гри, що швидкий пропущений м'яч став великою проблемою, адже була змушена команда із Ковалівки іти вперед великими силами і змінювати вже фактично після другої хвилини план на цей матч. Це вже фрагменти другого тайму. Тут рефері Коваленко консультувався, спілкувався із ВАР-арбітром в цьому епізоді, коли була підозра на те, що Валерій Бондаренко зіграв рукою у власному штрафному майданчику, але ні. А от 63-я хвилина – це ще один шедевр від Олександра Піхальонка. Це його п'ятий асист у цьому сезоні. Передача фактично із центрального кола, ну і виконання Гуцуляка у цій ігровій ситуації. Він тут у дотик переправляє м'яч за комірець Кирилу Фесюну, який опиняється десь у напівпозиції. І тут теж можуть бути, напевно, що запитання і до того, як на цю передачу Піхальонка реагує пара центральних захисників. Намагалися футболісти Колоса шукати щастя біля чужих воріт. Ось один із найнебезпечніших, мабуть, моментів. Це Рангел, який дебютував у цьому матчі у стартовому складі Ковалівського Колоса. Тут він із солідної дистанції пробиває по воротах. Цілком можливо, що влучає у площину, але Євген Волинець, дуже знакова футбольна персона для Ковалівського Колосу, екс-гравець цієї команди, 100 матчів за Колос відіграв Волунець, врятував. Тут вже рятує його спадкоємець Фесюн після удару Гуцуляка. Дніпро-1 все ж таки от за рахунок такої солідності, індивідуальної солідності окремо взятих футболістів, довів цей матч до перемоги. Ще один шанс Гуцуляка. От тут звертаємо увагу на його роботу із м'ячем. Сам прокидає собі м'яч, проходить Цурікова, ну але ось в цій ситуації Фесюн виходить із воріт і свою команду рятує. Удар Паулаускаса, який вийшов із лави для запасних по ходу другого тайму після подачі Ільїна, це теж той момент, який варто згадати. Але що дуже важливо, група футболістів повернулася у Дніпро-1 після травм, і Юрій Максимов, як-то кажуть, тепер значно ширшу обойму має і конкурентно здатніше виглядає Дніпро-1, і матч із Колосом це дуже красномовно доводить. Хлопці десь забили швидший гол там на другій минуті матчу, потім десь тяжко було, витримали гру. Десь перший тайм, бо команда Колос дуже гарна команда, фізично сильна, так що вона не здається. Десь перший тайм витримали 0-1-0, коли пішли на перерву, після вийшли на другий тайм, вже більше розбігалися хлопці, і коли забили другий гол, то хлопці уверені стали грати після другого гола і вже контролювали гру і могли ще забити третій, четвертий. Але я дякую їм за гру, бо вони дуже гарно сьогодні витримали і зіграли гру. Саме неприємне те, що пропустили швидкий гол і принцип, який вплинув на гру, заставив нас грати першим номером та знову ж таки, розкриваючи зони у нас за спинами, те, що нам некомфортно, скажімо так, ми себе почуваємо в таких випадках.
Тому так, от саме такий осадок, осад неприємний в першу чергу, це від того, що пропустили швидкий гол, який вплинув на подальший розвиток подій. І номінація «Гол-туру». Цього разу ми відзначаємо Олексія Гуцуляка. Він показав свою топову взаємодію із Олександром Піхальонком. Їх взаєморозуміння стало запорукою другого голу у рота «Колоса». За таке не шкода і лайк поставити. Рівного звітав Кривбас, який доволі продуктивно, ефективно проводить усі матчі у 2024 році, фактично не втрачаючи очок. І недаремно Олег Шендрук та інші представники рівненського Вереса говорили про те, що у грі із криворіжцями Верес буде і може розраховувати на свого 12-го гравця, на своїх болівальників. В Україні, певно, вже всі знають, всі зрозуміли, що рівненську команду активно підтримують на стадіоні «Авангард». Цей матч не був винятком. Близько 2,5 тисяч фанів прийшли на цю гру, аби підтримати команду Олега Шендрука. І з перших хвилин, думаю, що саме завдяки фанам команда полетіла вперед. Ось цей момент. Євген Паст вводить м'яч у гру від воріт. Тут позиційна помилка, як після гри зізнається Юрій Вернилуп, в першу чергу від Івана Дібанго, який недостатньо вузьку позицію займає, і Дмитро Шастал вивалюється на ударну позицію. Ну, здавалося, з нічого так приходить цей момент, але це дійсно супер шанс. Це чи не найкраща нагода Вереса за весь матч уже на другій хвилині. Забуває Шастал у цій ігровій ситуації, і хто знає, як складалася б ігра. Дуже показовий момент – це те, що, в принципі, всі фактично моменти Вереса у першому таймі були створені після помилок Кривбаса. Верес намагався суперника накривати, поки команда була свіжа. Пресингували доволі активно на чужій половині поля. Ось ще один момент схожої природи. Віталій Дахновський опиняється тут на ударній позиції, пробиває одразу по воротах. Так, площу воріт не влучає, але це виглядало гостро. Відповідь Кривбаса, коли діагональна передача на Кузика проходить, той одразу в дотик головою направляє у воротарський майданчик, і там одразу двоє його партнерів, Вакулка, Понедільник, не ставлять крапку у цій атаці. Епізод на вже перші компенсовані до першого тайму хвилини, так, коли боротьба Мрвандєвича і Стецькова у центрі поля завершується тим, що рефері матчу Блаватський помічає відмашку Марку Мрвандєвича, але за це дає жовту картку чорногорському нападнику. Причому тут така боротьба, здається, навіть спочатку фол Стецькова було зафіксовано, але вже після безпосередньої боротьби Марко Мрвальович, певно, найпомітніша персона, фігура у складі Вереса на старті цього 2024 року. І після втручання ВАР Мрвальович вилучають із поля за жорстоку гру. Не найкращим чином повів він себе, команду підвів. І все це обертається ще і тим, що на самісінькому початку другого тайму Верес пропускає м'яч у власні ворота. Знову діагональна передача на Дібанго, той прострілює на принца Аду і, намагаючись не допустити доставку м'яча, власне, до ганського нападника, Олександр Кучеренко зрізає м'яч у власні ворота і таким ошелешеними очима дивиться на нього Євген Паст, але нічого не поробиш, це автогол. Кривбас у більшості доволі комфортно почувався. Другий тайм команда Юрія Вернедуба вже так солідно провела.
розуміючи, як саме треба матеріалізовувати свою перевагу в одного футболіста. Тут і заміни треба відзначити, що Хвоя Іліч з'явився на футбольному полі і доволі позитивно повпливав, такою помітною фігурою став, вийшов також Даніель Соса. Але не можна сказати, що Верес без моментів провів весь другий тайм, попри те, що команда в меншості була. От Василь Курко, його, певне, найгостріший момент у другому таймі. З лави для запасних вийшов він, пробивав тут головою. І відзначимо те, що все ж таки Кривба зміг забити і вдруге більярдний удар Максима Луньова. Ще один футболіст, який з лави для запасних вийшов у другому таймі. Тут пас таки враження трохи послизнувся, це повпливало на гру кіпера Вереса в цьому епізоді. Він не добіг, не завадив Луньову, ну і той поцілив у площу воріт, це також треба відзначати. Розпач Марко Мервальєвича, він підвів свою команду, розпач всіх футболістів Вереса. Тут, до речі, По ще на останніх секундах матчу вже пробуває у каркас воріт, іворійський гравець. Ну а Кривбас продовжує збирати очки. Ну а розпач Олега Шендрука не важко зрозуміти, якби не вилучення Мервальєвича, безумовно, другий тайм цього матчу був би цікавішим. А так, Кривбас перемагає у Рівному. Ну, до видалення, я вважаю, була така непроста гра. Після видалення це змінилося. Я думаю, ми контролювали гру. Да, там були пару моментів, де трішки розслабились, забили другий м'яч, і я думаю, все вже було під контролем. Котрий матч на перших хвилинах ми не реалізовуємо свої чудові моменти, і потім нам тяжко. Нам тяжко, десь ми підсідаємо, і десь удача, фарт складається не на нашу користь. Але ми не опускаємо рук, ще багато ігор, і я сподіваюся, ми виліземо з тої ситуації, яка у нас зараз є. Після міжнародної паузи були приводи хвилюватися у Руслана Ротаня напередодні зустрічі з Жельку Любеновичем і Минаєм. Справа в тому, що головний тренер Олександрії під час міжнародної паузи працював із Олімпійською збірною України. І так само, як і низка гравців Олександрії, в тому числі гравців основних, випали з тренувального процесу. І здавалося, це може вплинути на якість футболу від Олександрії, але із перших хвилин гості десь на правах фаворита цього матчу пішли вперед і навіть забили доволі швидкий м'яч. Андрій Кулаков це зробив, але він відзначився, перебуваючи у офсайді. Це зафіксувала бригада арбітрів, на це відреагувала. ВАР підкоригував рішення Дмитра Кривушкіна, його асистентів, зафіксувати цей гол. І все ж таки м'яч цей було скасовано. Олександрія продовжувала атакувати. Удар Миколи Михайленка щойно був на ваших екранах. Команда непогано структурно діяла і на своїй, і на чужій половині поля. І дійсно відчувалося, що команда більше зіграна. Команда, яка осмисленіше розуміє, що вона має робити на чужій половині поля. Це продовжувалося і на старті другого тайму, коли вже Олександрія забила чистий, легітимний м'яч. У цій ситуації Кулаков все ж таки відзначається. Шулянського відзначаємо, це його асист. Для Кулакова, для Андрія Кулакова, ударного форварда, основного форварда Олександрії, це лише перший м'яч у цьому сезоні. Дуже давно не забував Кулаков. Так само, як і Владислав Калитвинцев. Один із лідерів Олександрії подвоює перевагу олександрійської команди на 58-й хвилині цього матчу. Для Калитвинцева це теж лише перший м'яч у цьому сезоні. І в цей момент десь здалося, що все, матч закрито. Олександрія повністю контролює все те, що відбувається на футбольному полі. Давайте іще раз насолодимося з цим ударом лівою ногою. Калитвинцев в куточок кладе м'яч. Кемкін тут не найкращим чином діє, не парирує цей удар, але Минай залишається у грі. Доволі швидко команда Желько Любеновича відіграється після подачі Вакули зі штрафного. Тут Скиба, здається, м'яча торкається, а останній дотик навіть не зрозуміло, якою частиною тіла, але робить Денис Устименко. Футболіст, який пограв свого часу в Олександрії, зараз він орендований у Кривбаса.
Епізод на 65-й хвилині після удару крила Ковальця. Спочатку здається, що в обличчя Прокопчука м'яч влучає, але ні, ВАР коригує рішення, це пенальті, який, щоправда, Кирило Ковалець не реалізовує, не влучаючи навіть у площину воріт. Минає, забивши перший м'яч, і після ось цього епізоду, коли Ковалець не реалізував пенальті, здалося, відчув впевненість, команда полетіла вперед за підтримки власних фанів, за підтримки трибун, це відчувалося, команда створювала моментів, почасти завдяки ось таким лонгбольним передачам, завдяки стандартам. Ну і Єгор Гунічев, який вийшов із лави для запасних, відзначається, зрівнює рахунок. Єгор Гунічев, футболіст, який орендований саме з Олександрії, відзначається, чує в довжелезну передачу, на нього віддає, і головою Гунічем забиває у ворота Олександрії. 2-2. Це вже було дуже цікаво. Кирило Ковалець, не його день, нереалізований пенальті, влучання у стійку воріт, хоча дійсно хороший, якісний удар лівою ногою міг вийти такий самий гол, як і у Калітвінцева. Але на цьому всі проблеми Ковальця в цьому матчі не закінчилися. Він отримує від Кривушкіна другу жовту, чесно кажучи, виглядає як не зовсім однозначне рішення, але ця жовта стає другою для Кирила Ковальця. Ось цей епізод боротьби з пучком рефері трактує як ігрове грубе порушення і дає другу жовту картку Кирилу Ковальцю. У чисельній більшості Минайчу неодноразово міг забивати навіть третій м'яч. Згадується ось цей удар Єгора Гунічева після скидки у Стименка. Тут беззаперечно Шевченко рятує свою команду. Класний ефектний сейв голкіпера, і партнери мають йому подякувати за цю роботу. Подача від кутового до воротарського майданчика тут так само. Голкіпер перший на м'ячі, тут ще навіть встиг поконфліктувати із цілою групою футболістів Минаю. Ну, емоції вирували. Ясна річ, нічия і бажання команди, яка є андердогом, вирвати все ж таки 3 бали. Минай із хорошим настроєм, із хорошим налаштуванням провів останні хвилини, але все ж таки не зміг вирвати перемогу над Олександрією. Ну, а команда Ротаня безсумнівно втрачає очки, розраховували в Олександрії на перемогу, яку так і не вдалося утримати. Я хочу поздравить мою команду с ничьей. Я им горжусь. Честно вам говорю, я горжусь этим ребятам, которые вот сегодня дали 200% себя, чтобы вот сыграли такую игру и в конце еще могли выиграть. Вот это дорогого стоит. Матч в наших руках был, все было под контролем. И потом останні, я не знаю, 20 хвилин, це щось, я взагалі не впізнав ні свою команду, ні своїх гравців, ні настрій. Це щось, ну, це, скажімо так, для вболівальників цей матч дуже сподобався, я думаю. А що стосується аналізу, то для нас це дуже багато, скажімо так, матеріалу, який спокійно треба ще прийняти, проаналізувати. Три виїзні перемоги. І з таким класним доробком львівський рух підійшов до матчу із черкаським ЛНЗ. І, в принципі, до цього матчу саме підопічні Віталія Пономарьова підходили у статусі фаворита. Навіть за відсутності Юрія Климчука, який в цьому сезоні вже не зіграє, партнери підтримали його, вдягнувши відповідні футболки. Ну, а сам Климчук з віп-ложі арени Львів стежив за протистоянням руху та ЛНЗ. Удар Арада Бара на 12-й хвилині. Це перша нагода ЛНЗ створити момент у цьому матчі. Олег Федоров, це цікаве кадрове рішення від Віталія Пономарьова. Він вийшов на позиції хибної дев'ятки і кілька моментів мав. Ось там головою пробував, тепер знайшов можливість
атакувати зону і відкритися під передачу та Лиса. Тут помилку і Яшарі, безумовно, треба відзначати, ну але і наполегливість, настирність Олега Федора, який сам після матчу зізнається, що на цій позиції вийшов вперше у своїй кар'єрі і так забитим м'ячем не відзначився, але десь забігаючи наперед, скажемо, що був дуже помітною і, можливо, навіть визначальною фігурою на футбольному полі. Чим відповідали гості? Наумець його простріл на Молу Бессала. І молодий африканський нападник тут дуже тонко намагався зіграти п'ятою, але Ледвіян не перехитрив. Це удар Ейнела Суареша, який ще другий матч в формі ЛМЗ проводив. Із словацького Тренчина прийшов він буквально кілька тижнів тому. Футболісти з технікою, футболісти з ударом, але він, Ледвія, теж не зміг переграти. Це вже фрагменти другого тайму. Молу Бессала, знову партнери виводять його на ударну позицію, і Ледвій знову має роботу, знову вимушений рятувати львівський рух. В якийсь момент здалося, що черкаська команда перехоплює ініціативу, створювали моменти. Тут розібрався Молу дуже переконливо зі Слюбиком, який не так часто помиляється у цьому сезоні, але в цьому епізоді Молу класно дійсно зіграв. Цікаво вийшов із лави для запасних Тислюк, мав кілька моментів, футболіст руху, ось один із них, тут Квасниця поклав на п'яту точку Муравського і викатив передачу на Тислюка, його удар фактично у шпагаті заблокував Максим Ковальов. Ну і спроба Тислюка вже другим темпом добита. Непоганий стандарт, розіграний черкащанами, хочеться відзначити. Бойко на Яшарі низом покотив, ніхто із косоваром щільно не грав, і метрів з 13-14 він пробивав, але як слід направити м'яч у ворота не зміг. Ну і Ледвія, ми не вперше вже будемо відзначати. Були зони, якими намагалися користатися футболісти львівської команди. Ось тут Пенькова поклали на газон. Дійсно класний момент. Тут Муравський лютував, тому що дійсно йдеться про певну позиційну помилку футболістів черкаської команди. Ну але і те, як отримав м'яч Плюмен, тут і до арбітрів, здається, у черкащан запитання були, що із запізненням офсайд зафіксували. Львів'яни переконливо почувалися наприкінці матчу у чужому штрафному майданчику, і це в підсумку стало визначальним фактором. Ось епізод, який визначив долю матчу. Радбар наступає на ногу Олега Федора. Цей степінг не одразу фіксує бригада арбітрів. На матчі працювала система ВАР. Після втручання ВАРу, після перевірки цього епізоду, все ж таки рішення призначити пенальті було ухвалено. А Радбар, до речі, ізраїльський новачок ЛНЗ, футболіст, який з чемпіонату Швейцарії переїхав до України, отримав свою п'яту жовту картку у 6 матчах. Ну, в цьому матчі, відповідно, він отримав 2 жовті картки від арбітра, залишив свою команду у меншості. Ну і найголовніший підсумок цього епізоду – це те, що рух отримав право на пенальті на 4-й компенсованій хвилині. Остап Притула бере на себе ось цей тягар. Це дуже важливе рішення – підійти до м'яча і виконати цей 11-метровий удар. І Остап Притула переграє Пенькова, святкує рух. Рух перериває дуже неприємну для себе серію. 8 матчів поспіль рух не міг перемогти вдома перед цим поєдинком, тому не складно абсолютно зрозуміти емоції Притули. І Віталія Пономарьова, людина, яка край рідко демонструє свої емоції, все тримає у собі, але ось ця перемога над ЛНЗ розкрила навіть його. Отож, рух просто у шикарній формі, і далі у команди Пономарьова матч із Шахтарем. Ну
Ну а тепер вирушаємо до столиці, де Оболонь, команда, яка перебуває у зоні перехідних матчів, приймала Шахтар, який, звично, вирішує найвищі завдання. Маріно Пушич, напевне, мав певне хвилювання щодо того, як виглядатиме його команда після міжнародної паузи, адже, звично, гірники відряджали своїх представників до збірних різних рівнів, і тому у стартовому складі можна було побачити кілька цікавих рішень, зокрема поява Мар'яна Шведа, який, забігаючи наперед, скажемо, що стане дуже помітною фігурою у цьому матчі. Швед завдавав ось цього удару, коли Кичак потягнув м'яч з-під поперечки. Загалом Мар'ян Швед чи не в кожній атаці донецького Шахтаря брав участь, був дуже помітною фігурою. Ну, але от в цьому епізоді треба безумовно відзначати капітана і голкіпера Оболоні. Кичак топово зіграв в одному епізоді протягом кількох буквально секунд, парирувавши удар спочатку Бондаренка, ну а потім Коноплі. Передача Шведа на 16-й хвилині стала асистом для Данила Сікана. Нападник увірвався у зону між двома захисниками. Нічого тут не зміг зробити Лук'янчук, нічого не зміг зробити і Артем Кичак, і таким чином Шахтар вийшов уперед ще у першому таймі. Оболоні не знітилася, команда Шукала щастя і біля чужих воріт після цього. Момент, коли дальню стійку можна було замикати, але тут не встиг футболіст пивоварів опинитися у потрібному місці у потрібний час. Помилка Лук'янчука, просто кричуща помилка у компенсований до першого тайму час, призвела до того, що Мар'ян Швед відзначився забитим м'ячем. Тут як справжній хижак підчатував він помилку. Здавалося б, Лук'янчук, футболіст доволі досвідчений, який вже чимало пограв в українській прем'єр-лізі, ну але тут дійсно помилка, яка не властива йому. Ну і нерви футболістів Оболоні, таке враження, трошки закипіли саме в цей момент. Зверніть увагу на цей епізод, коли Суханов дуже брутально, дуже жорстко грав проти Шведа. Рефері матчу Кальонов спочатку оцінив цей фол жовтою карткою, ну але по тому з ним на зв'язок вийшов арбітр Капієвський, підкликав Кальонова подивитися повтор, і все це завершилося зміною рішення. Червону картку перед собою побачив Суханов, і весь другий тайм Оболонь вже проводила у чисельній меншості. Попри це, команді з Києва, здавалося, вдалося відігратися. Класний удар вийшов у Мороза, але потім аналіз цього епізоду підкреслив, що м'яч забивався із порушенням правил, офсайд було зафіксовано. Судаков і Сікан пішли відпочивати, замість них вийшов Марлон, дебют, відзначаємо, також з'явився Траоре. Ну і легіонери Шахтаря тут робили безумовну погоду. Кевін дуже помітною був фігурою, дуже ефектні рішення подекуди він приймав. Траоре, його участь в атакувальній роботі команди. Тут передасист міг записувати на власний рахунок Ласіна Траоре, але в підсумку все це завершилося вражаючим промахом Кевіна. Буквально із кількох метрів не влучає він у ворота, ну але з іншого боку тут і опозиція щодо бразильця була. Тут одразу двоє футболістів, Лук'янчук і Грисьо, активно йому заважали. Ласіна Траоре дуже активно, самовіддано чіплявся за всі м'ячі. Відчувається, що африканець є голодним до футболу, відновившись від травми. Ну, але Шахтар забив і третій м'яч у цій грі. Це зробив ніхто інший, як Мар'ян Швед, герой цього матчу. І наполегливість, настирність Ласіни Траоре давайте також в цьому епізоді відзначати. Він тут задавив, запресингував Лук'янчука, який припустився іще однієї помилки. Дійсно, невдалий матч для 16-го номера Оболоні. Ну а Маріно Пушич перемагає Оболонь, Шахтар перемагає Оболонь, і десь ті побоювання, які були, що команда може дещо не у своїй тарілці виглядати після міжнародної паузи, вони не справдилися. Шахтар дуже переконливо, дуже впевнено переграє пивоварів.
Саме головне, що команда перемогла, ми дуже добре готувалися до цього матчу. І все, саме головне, це три очки для команди, ми йдемо до своєї мети. Тому, а хто забив, ну, це не так важливо, хоча для мене це важливо, я забив два, віддав. Я рад. Проти Шахтаря завжди складно грати, і ця гра не виключення. Щодо вилучення, так, нам було важко через це грати другий тайм. Я не можу сказати, що це була ключова подія, але так, стало ще складніше просто. Матч, лейтмотивом якого було протистояння головних тренерів, які в минулому були дуже якісними голкіперами. Сергій Долганський, Олександр Шовковський наразі очолюють Полтавську, Ворсклу і Київське Динамо. Присутність Андрія Ярмоленка на лаві запасних Київського Динамо – це, безсумнівно, головний акцент цього матчу. Дуже давно не бачили ми капітана національної збірної України і капітана, відповідно, Київського Динамо у грі. І цей матч дав нам таку нагоду, але про це ми точно ще поговоримо. Київське «Динамо» створювало методичніше моменти від старту цього поєдинку, але якихось супершансів не згадати. Ось до цього моменту, коли довжелезна передача проходить на Владислава Ваната, і він розбирається чи не самотужки з усім захистом. Ворскли, Владислав Ванат, 11-й забитий м'яч у цьому сезоні, найкращого бомбардира української прем'єр-ліги. Ну, тут як гросмейстер, звісно, все зробив, розібрався із захисниками, увірвався ось в цей коридор, відчув, на якій відстані від нього перебувають захисники, заховав м'яч корпусом, дочекався виходу Ісенка і з ним теж розібрався. Одним словом, Владислав Ванат дійсно дуже якісно в цьому моменті зіграв. Момент Полтавської Ворскли. Супер момент. Відзначаємо роботу Крупського. Він цілком міг асистувати і бути автором асисту на Кане. Крупський, який у молодіжній збірній України нещодавно дебютував, але не забив Кане. І потім рефері матчу Олександр Шандор був вимушений команди повести до укриття, адже пролунав сигнал повітряної тривоги над стадіоном імені Бутовського. Глядачі попрямували в укриття, команди попрямували в укриття і дуже довго там перебували. Закалом матч Ворскла-Динамо тривав понад 4 години. На жаль, такі реалії наразі українського футболу. І перед самісінькою перервою Динамо забиває другий м'яч. Робить це ще один футболіст, який із національної команди повернувся. Брашко, який дебютував зовсім нещодавно у матчах із Боснією та Герцеговиною та Ісландією грав він. Ну а зараз натхнений цим дебютом відзначається забитим м'ячем у воротах Павла Ісенка. Удар Сісоко перед самісінькою вже перервою міг повернути в матч інтригу. Тут накривав його Шапаренко, але не встиг. Зимовий новачок Полтавської Ворскли тут завдав удару. Ну і на самісінькому початку другого тайму фол Ардіта Толі проти Ваната дає привід Олександру Шандеру і привід і причину призначити 11-метровий удар у ворота Ісенка. Шапаренко реалізовує, пробиваючи у кут воріт. Він не забивав досі в цьому сезоні. Пам'ятаємо, що доволі тривала травма була у нього, тривале відновлення. Ну і дуже знакова подія відбувається на 66-й хвилині. Замість Кабаєва виходить Андрій Ярмоленко, який не грав дуже і дуже давно, майже 200 днів не виходив він на футбольне поле. Момент Полтавської Ворскли, на нього звертаємо увагу, в стіку в цій ігровій ситуації Глущенко пробиває, який вийшов із лави для запасних, там другим темпом так само партнери могли завершувати, ну удар дійсно хороший і тут пощастили Київському Динамо, безсумнівно, що м'яч не залетів у ворота. Четвертий м'яч Київського Динамо, Микола Шапаренко оформлює дубль, стається це на 77-й хвилині. І як справжній актор підходить до публіки, привітатися Микола Шапаренко. І відзначаємо безумовно в цій ситуації швидкість Назара Волошина, до якої десь вже поступово звикаємо, що цей футболіст може давати швидкість атакам Київського Динамо. Ну і Шапаренко розбирається, вривається в зону і перекидає Павла Ісенка, який вийшов на нього. Ну, мабуть, не міг Андрій Ярмоленко, у якого позаду таке довжелезне відновлення, залишити свій
перший після повноцінного відновлення матч без забитого м'яча. Так сталося у Полтаві. Знову вийшов Ісенко і знову отримав м'яча за комірець. Тут Брашко віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Ну і той в один дотик розбирається. Дотик майстра. Дійсно, навіть от за такими мікроепізодами відчувається рівень футболістів. І дуже вчасно для Динамо, що капітан і ватажок цієї команди встиг відновитися. Динамо могло забити ще. Були у команди моменти, в яких безпосередньо участь брав і Андрій Ярмоленко, але треба відзначати і полтавську горстку. Команда, поступаючись із рахунком 0-5, все одно йшла вперед, розуміючи, що на трибунах є вболівальники, які чекають забитих м'ячів, і бачимо, що ось гол Ковтелюка святкувала полтавська Тарсида. І настрій Ковтелюка теж треба відзначати, як і асист Корнієнка. Хотів Ковтелюк забирати м'яч у Бущана, тягнути його на центр поля і робити все для того, аби Ворскла забивала ще. Ну, класична контратака, в результаті якої захисники київського «Динамо» не встигли повернутися назад. Ковтелюк забиває м'яч престижу, а Ворскла із рахунком 1-5 поступається київському «Динамо» на своєму стадіоні. Ну і в такому негативному емоційному фоні полтавська команда підходить до півфінала національного кубка. Окремо відзначаємо повернення на поле Андрія Ярмоленка. Позаду тривале відновлення тривалістю у 183 дні. Саме стільки він не грав. Ну а відзначив своє повернення 104-м голом в УПЛ. Більше за Андрія у цьому турнірі забивали лише 4 гравці – Шацьких, Ребров, Селезньов і Воробей. Звичайно, радий повернутися. Майже 6 місяців важкої роботи. Дуже, дуже емоційно для мене повернутися після травми. Перш за все хочу подякувати нашому всьому медичному складу, лікарям, масажистам, всі, хто зі мною протягом цього часу працювали десь із-за мене залишалися на базі, не їздили додому. Тому я їм дуже вдячний. Також радий, хочу подякувати всім партнерам по команді, тому що вони десь зберегли мене там на протязі цього місяця на тренуваннях, жорстко зі мною не грали, тому їм також величезне дякую. І давайте дивитися на 23-й тур УПЛ, який вже зовсім скоро стартує. Відкриють його Вереста Оболонь, команди, що є сусідами за зоною перехідних матчів. В Одесу їде Олександрія. Колос чекає на металі з 19-25. Багато очікувань від матчу Шахтаря і Руху. У понеділок Минай зіграє з Полісся. ЛНЗ їде в гості до Динамо, а Кривбас прийматиме Ворсклу. Закриють тур Дніпро-1 та Зоря у вівторок 9 квітня. Ну а 22-й тур ми запам'ятали яскравими голами збірників, довгоочікуваним поверненням Ярмоленка і першим у кар'єрі хет-триком Авагімяна. А ще цей тур став найжорсткішим у 2024 році. Одразу 5 червоних карток показали рефері у 8 матчах. Зустрінемось за тиждень, буде іще цікавіше. Якщо дивилися в Ютубі, то неодмінно поставте лайк.